За багато років роботи у сфері контрпропаганди ми десятки разів ловили себе на думці, що дуже хотілося б писати якісь легкі та веселі сюжети. Наприклад, знущатися з царя, який дійшов до спільних шоу з явними фріками. Кожний тут ребенок ваш ім'я знає. Наприклад, бачите, розговорювати чотири охоти починає. Скаже, мама, у мене путінські деньги є, купи мені молоко. А мама говорить, а молоко-то где куплю? Макасин-то тундрі, нет? Проблема в тому, що крім шаленої творчості, мешканці рашистського світу ще й страшенно люблять вбивати ні в чому невинних людей. А тому замість гумору час від часу доводиться писати про трагедії. І те, що трапилося в Харкові кілька днів тому, яскравий тому приклад. Как минимум 6 человек погибли, десятки получили ранения в результате ракетного удара России по Харькову. Он живой! Это он! Целый подъезд этой девятиэтажки был разрушен. Знову ракетні удари по житлових будинках. Знову мирні жителі під завалами. Папа там, в первом этаже. Наших кумовий син, мальчик, там ще його дівчинка, жена будуща, вона теж там. Находиться під завалами. А ще частина харків'ян в одну мить стали безхатьками. Причому важливо, удари завдавалися балістикою. А балістику у Харкові не збивають. А тому це той випадок, коли відмазки із серії «Це все українське ППО» вже не проканають. А уж то, что прилетает по украинским социальным объектам, это благодарите собственное ПВО. Собственное ПВО, которое Украина целенаправленно расставляет в жилых кварталах, на крышах домов, которое прячет чуть ли не там в подвалах больниц и детских садов. Вот за это благодарите. Тобто рашисти заздалегідь програмували ракети саме на житлові будинки. Навіщо, запитаєте ви? А відповідь очевидна. Кожен такий удар має зовсім не військові, а інформаційні цілі. Іншими словами, Росія використовує обстріл насамперед для пропаганди. І неважливо, куди потрапили, головне холопам красивіший текст написати. Кадри ближче розрушеної жилої многоэтажки в Харкові. Можна обратити внимание, що у людей була одинакова мебель. Ні, звісно ж, це не розположення для воєнних, а жилой мирний дом. Ракета попала точно в цель. Точно в ціль, пише тимчасово недемілітаризоване опудало Зостанкіно. А духовна комсомолочка йде ще далі. Виявляється, багато житлових будинків в Україні – це, увага, замасковані об'єкти ЗСУ. Кадри последствий ракетного удара по Харкову. Уничтожені замаскированные под жилые дома об'єкти ВСУ. Бувало, заходиш у під'їзд 9-поверхівки, а на сходах між 4-м та 5-м поверхом Хаймер стоїть. Або як ці дегенерати це собі уявляють? І добре, ну хоч би один факт щодо військових об'єктів був. Але ж ні. Натомість у відкритих джерелах є імена загиблих. Більшість із них – жінки. І дівчинка – 8 років. Та, звичайно, ніхто не кукарікатиме про алею Янголів. Симоньян не заспіває улюблену пісню про маленькі домовини. Там кожен день гибнуть люди, там погибли тисячі мирних граждан. Там у тисячі дітей оторвані руки і ноги. Тисячі дітей похоронені в маленьких гробиках. А все тому, що Росії цікаві смерті лише тих дітей, на чиїх кістках можна вигідно танцювати. Але про дівчинку їхнього Харкова зрозуміло ні слова. І про маму її ні слова. Та й про інших жінок теж. Напевно, жіночий полк у багатоповерхівці мешкав, так? Мабуть, саме їм форму для вагітних замовили. Анна Маляр вже рекламує одежду для беременних жінок-воєнослужащих ВСУ. Так. Ми себе представимо, себе беременною тітю, от в окопах десь там під Авдіївкою, яка там стріляє з автомата, да? Замечательно. Але, мабуть, однієї перемоги ротами Москві здалося мало, і після цинічної брехні про замаскований будинок у хід пішли ще й польсько-британські найманці, куди ж без них. Минувшей ночью в Харькове был нанесен удар по базе иностранных наемников. Удар был нанесен по зданию в Киевском районе города. В нем располагались иностранные наемники, рассказал источник. По его словам, среди наемников серьезные потери. Речь идет о поляках и англоязычных наемниках, добавил он. Ну а ваньки на диванах читали це все и верещали «Ура!». Власне, так у Кремлі народ і бадьорить, перетворюючи вбивство мирних жителів на вигадані перемоги. Причому в окремих випадках доходить до абсурду. Хто забув, після минулого прильоту до Харкова Росія на рівні Міноборони не посоромилася заявити про знищення, тільки не смійтеся, французького іноземного легіону. Міноборони сообщила об ударі по французьким найомникам в Харкові. Здання, де вони знаходились, в результаті удара повністю розрушено. Уничтожені більше 60 іноземних найомників, заявили в міністерстві. І коли у Франції показово покрутили пальцем біля скроні, путінські фейкомети вирішили зробити хід конем і опублікувати поіменний список нібито вбитих у Харкові французів.
Французские волонтеры из организации «Сос-Донбасс» передали РИА Новости список из 13 наемников из Франции, бывших в Харькове во время российского удара по пунктам дислокации. Перечень неполный, в расположении во время удара могли быть и другие наемники. Але якщо ви витратите 30 секунд і загуглите вказані імена та прізвища, то дуже швидко виявиться, що пропагандисти просто скопіювали з одного з форумів новину за, увага, 2022 рік. Команда Рибаря публікує поіменний список іностранних найомників в рядах Інтернаціонального легіону територіальної оборони України. Власне, це помітили навіть окремі скріпоносці. Але жодних вибачень, звичайно ж, не було. Хоча у розгоні фейку брали участь навіть державні інформагентства. Хоча, з іншого боку, ми, напевно, надто багато хочемо від країни, що потонула у брехні. Пропагандисти, наприклад, дійшли до тієї стадії божевілля, що взялися Україну в розв'язанні війни звинувачувати. Собственно говоря, ради чего Украина все это устроила, мы говорим очень часто, и уже всем давно понятно, даже сама украинская хунта признается, что были шансы предотвратить всю эту катастрофу. Ну так, вочевидь, Україна сама на себе напала, сама себе бомбардує ракетами, сама убила щонайменше 50 тисяч жителів у Маріуполі. А тепер сама знімає програми, яку з квартир убитих маріупольців росіянам вигідно купити. Как купить квартиру в Маріуполі? Вигідніше ли вложитися в розрушку, щоб потім продати дорожче? І ще раз, це не скетч і не постановка кіностудії Довженка, а реальний контент, який путінські мародери не соромляться показувати. Квартира стоїть 5 мільйонів. Починають заходити бізнес з російських регіонів. Безцінне вложення буде. Тобто спочатку ти вбиваєш місцевих, а потім, розпродаючи їхнє майно, заробляєш і заселяєш території лояльною публікою. Причому місцевих Путін ненавидить настільки, що з квартирами масово кидають навіть тих, хто вижив. Причому це не якісь наші фантазії. Послухайте ось відомого колаборанта. У мене дуже багато обращень з Маріуполя. Там єдиний город, де строїться нове жилье, і ми одразу отримали больову точку. Люди, наприклад, з центру, їх дом зносять, виділяють квартири где-то там, не в центрі далеко. А некоторым вообще не выделяют. Тобто навіть якщо вже публіка типу Царьова про проблему говорить, то можете собі уявити, наскільки все запущено. Адже махінації з житлом – це лише крапля у морі російських злочинів на Донбасі. Путін лише балачками мешканців Південного Сходу України любить захищати. Сьогодні цивілізація вновь знаходиться на рішаючому переломному рубежі. Проти нашої родини вновь развязана настоящая война. Но мы дали отпор международному терроризму, защитим и жителей Донбасса, обеспечим свою безопасность. А насправді, чим менше місцевих залишиться, тим для Росії краще. У Кремлі вважають, що серед мешканців Донбасу останніми роками стало надто багато ідейних бандерівців. А тому варіантів два. Їх треба або вбити, або змусити виїхати. А їдуть люди, як правило, коли не бачать майбутнього. Ось чому воїни Герасимова та Шойгу з такою розлюченістю бомбардують містоутворюючі підприємства. Подивіться ось, як падають фаби вагою у 1,5 тонни на одну із шахт у районі Вугледару. І, звісно, жодної роботи там більше не буде. Як не буде її на Азовсталі чи Авдіївському коксохімі. Адже ці заводи та шахти годували цілі покоління мешканців Донбасу. Тобто війна рано чи пізно закінчиться, а працювати людям не буде де. Після настільки масованих бомбардувань залишиться лише пам'ять та купа заліза. Пушилін отверг восстановлення Азовсталі в прежньому виді. Було прийнято рішення, Азовсталь в тому виді, в якому вона працювала, не буде восстановлена. Там буде технопарк, екопарк. Там вид буде достатньо привлекательний. І ми б дуже хотіли, аби усе це побачили жителі пострадянських країн, де частина населення все ще вірить у казки про російських братів і щедрий руський мір. Ні, друзі, просто дивіться та робіть висновки на чужому горі. А ще, наскільки можна, підтримуйте українську армію. Адже немає жодних сумнівів, що якщо Україна, не дай Боже, не вистоїть, ці чорти прийдуть у Ташкент, Баку, Алматы. Вони вже навіть своєї зневаги до вас не приховують. От смотрите, як появився Казахстан. На самом деле, спочатку називалась Казакская ССР, да? В составі РСФСР. То есть вообще никаких казахов не было. А ну, кто такие азербайджанцы? Нет такой национальности азербайджанцев. Це на секунду федеральний канал, де контент створюється на гроші російських платників податків. І ось саме там прямо говорять, мовляв, є російські землі. А тих же казахів і узбеків не існує.
узбеков никогда не существовало до революции. Не было такого названия этнического. Взяли, создали из нескольких среднеазиатских народов узбеков. І це ж не якась разова акція та особиста думка окремо взятого міського божевільного. Це елемент державної політики. Власне, тому подібних маразматичних висновків за поребриком хоч греблю гати. Казахстан орендував у Совєтського Союзу територію. Ну от як чоловік у вас орендував полдома, половина йому принадлежала, а вторую половину у вас орендував. Ви тут нищеброди орендували у нас квартиру. Потім ви вирішили з нами поссоритися. Проваливайте с нашей квартиры. Казахи, братья, это что за неблагодарность? Ребят, вы правда решили, что Россия куда-то испарится? На Украину гляньте внимательно. Подумайте серьезно. І цілі покоління виростають з думкою, що мають право вказувати іншим народам, як їм правильно жити. Доходить до того, що вже не якісь політики чи політологи, а публіка типу Тіни Канделаки дозволяє собі повчати тих же казахів. В Казахстане медленно, но верно продолжают вытеснять русский язык на государственном уровне. Минтранс республики захотел переименовать несколько ЖД-станций и заменить русские названия на казахские. К примеру, предлагают заменить станцию «Уральск» на «Арал». Как показывает опыт Прибалтики, это очень опасная тенденция. Хоча здавалося б, яке тобі взагалі діло? Люди в країні мають право давати такі назви, які захочуть. Але російських фашистів від такого плющить, як чортів від Ладену. Мабуть, треба було з Канделаки все узгодити, і якщо вона добро дасть, то тоді вже можна. Уважаемые казахи, у вас есть простое, но емкое понятие – мангу. От него происходит известный образ манкурта – человека, утратившего память, идентичность, а иногда и разум. А потім вони дивуються, звідки береться русофобія. Та з ваших неадекватних вчинків вона росте так буйно, що ніякої допомоги американців і не треба. Ну а висновок тут простий. Аби русський мір одного разу не прийшов до вас додому, лікувати хворобу у своїх країнах краще одразу, ніж потім, захлинаючись кров'ю, боротися з метастазами. І це шанс, який у пострадянських країнах просто зобов'язані використати. Особливо з урахуванням того, що стягнувши всі сили на себе, Україна дарує всім такий дорогоцінний час.